ситуація, насправді, з підтримкою сільгоспвиробників катастрофічна. Бачите, навіть представник влади визнає, що гроші люди не отримали державної підтримки, до кінця року навряд чи отримають. А для чого тоді було обманювати селян? Для чого треба було їм розказувати, що ми вам даємо 4 мільярди гривень державної підтримки? Ви кажете, що це корупція, що отримують олігархи. Так поміняйте закони, щоб ці гроші отримували не олігархи, а отримували оті дрібні виробники, на яких ви хочете накласти податки. Уявіть собі, в селі людина тримає пай 3-4 гектари, повинна заплатити 6-7-8 тисяч гривень податку. Що зробить людина? Вона відмовиться від цієї землі. От головна мета цього нових нововведень податку. Щоб забрати в людей задарма землю, щоб вони її кинули обробляти. І щоб великі агрохолдинги, олігархічні фактично клани збагатилися. Тому що коли бабуся отримує на пай якісь там копійки, а їй кажуть, ти заплати з тих копійок 6 тисяч гривень податку. Вона скаже, на що мені той пай, на що мені ваші ці, то да забирайте ви його гривень пропадом. Оце їхня мета. Ввести нові податки. Бачите, навіть я розібратися не можу, що вони там вводять. Що вже говорити за людей у селі. Але мета зрозуміла – забрати в людей землю. Державної підтримки немає, нові податки, нові платежі. Фінал один – забрати задарма землю. Я прийду до влади, перший мій закон, я скасую оцей їхній закон про розпродаж земель. Це дерибан, це знищення української держави, це обезземелення селян, це знищення сільгоспвиробників. Вони роблять виключно все в інтересах того, щоб Україна була сировинною колонією, щоб з України вивозили зерно, вивозили землю, вивозили трудових людей. І щоб ми були дойною коровою. От і все. Оце їхня політика. І використовують різні інструменти. Піднімають податки, значить, не дають державної підтримки. А ООН і Євросоюз виділив недавно 40 мільярдів євро аграріям. Оце є реальна підтримка аграріїв коронавірусу. Що зробили нашим аграріям? Дулю. Дулю без мака. От що зробили.